Освіжи тіло та розум вколо. Ковток – джерельна вода, що видобувається з унікального високогірного джерела номер 1 в урочищі Лисинець, що знаходиться на висоті 480 метрів у самому центрі Карпат. Це місце з унікальним теруаром, де на десятки кілометрів навколо немає джерел забруднення. Продукція є 100% органічною та не підлягає жодному фізичному або хімічному впливу, адже вона досконала від природи. Має ідеальний водневий показник – pH 7,4-7,6, а її ступінь мінералізації максимально наближений до складу внутрішньоклітинної води в організмі людини. Шукай мінеральну воду «Ковток» на полицях магазину «Коло».